І далі от росіяни чого вони бояться? Вони ціляться у склади з біологічною зброєю. Виявляється, що стратегічним об'єктом є птахофабрика в Дніпропетровській області. Проте підприємство навіть не працює зараз. Саме туди сьогодні прилетіли ворожі ракети. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Унаслідок авіаудару птахофабрика повністю знищена. На щастя, обійшлося без жертв, бо на території підприємства нікого не було. Але відразу стає зрозуміло, чого саме бояться окупанти. Їм промили мізки, розказали, що у нас є біологічна зброя, яка буде їх знищувати за допомогою птахів. От вони, власне, і намагаються якось уникнути цієї ситуації.